Завдяки проекту «Jeep Ukraine», який реалізовується в Україні Організацією Об'єднаних Націй з промислового розвитку за фінансової підтримки Швейцарії, в рамках глобальної програми екоіндустріальних парків на Закарпатті у Тячівському районі буде функціонувати екоіндустріальний парк «Мольфар». Щоб обговорити усі перспективи та завдання, днями у Тересові відбулась зустріч із координаторами проекту, представниками місцевого бізнесу, релокованих підприємств та організаціями місцевого самоврядування. Сьогодні була офіційна зустріч і початок роботи із індустріальним парком «Мольфар», який був обраний як один із модельних парків. В наступні два роки індустріальний парк «Мольфар» буде отримувати експертну допомогу для трансформації в екоіндустріальний парк. Під час зустрічі виокремили і напрямки подальшої діяльності. Ми бачимо, оскільки Тересва має давні традиції меблевого виробництва, це один із пріоритетів, але поряд з цим, і це буде відображено в процесі, в створенні концепції і інші напрямки діяльності. Очікуємо, що збільшиться кількість робочих місць, це дасть можливість людям працювати тут, мати достойні і хороші зарплати і покращить соціальне сприйняття мешканцями громади. Перевага екоіндустріального парку у тому, що він пов'язує підприємства міста, коли відходи одного стають сировиною для інших виробництв. Таким чином підвищується ефективність виробництва та мінімізується негативний вплив на довкілля. Екоіндустріальний парк – це територія, на якій підприємства співпрацюють. Коли відходи одного виробництва можуть стати сировиною для іншого виробництва. Я можу сказати, що екоіндустріальні парки – це нова бізнес-модель, частиною якої є, окрім підвищення економічної ефективності ведення бізнесу, ще й підвищення екологічних показників та впровадження соціальних інфраструктурних проєктів. Тому громада має відчути набагато скоріше користь від роботи екоіндустріального парку, аніж просто від існування індустріального парку, який знаходиться поряд з містом. В Україні поки що немає жодного екоіндустріального парку, а з 55 зареєстрованих індустріальних парків більшість існує лише на папері. Як повідомив Антон Клещов, для реалізації концепції у 2020-2021 роках швейцарські донори обрали 3 індустріальні парки. Та після початку війни було вирішено включити у програму додатково ще 2 парки в західних областях України. Їх уже обрано. Це Калуш Індастріал Хаб та індустріальний парк Мольфар у Закарпатській області. Таке рішення вже погодили донори з Швейцарії. Після обговорень присутні відвідали одне з релокованих до Тересви меблевих підприємств. Пан Леонід каже, переваги створення екоіндустріального парку будуть дуже відчутними. Мою фабрику меблеву було знищено на Київщині в березні. І з березня я переїхав сюди, знайшов приміщення і тут почав підприємницьку діяльність. Ми зможемо набагато швидше долати ті виклики, які стоять, це і відбудову інфраструктури, і налагодження цепочки постачання, і житло, і освіта. Тому завдяки проєкту ЮНІДО дивимося в майбутнє з посмішкою, бачимо, як то кажуть, світло в кінці тунелю. У підсумку, саме екоіндустріальні парки мають стати точками росту для економічного відновлення України. Дійсно, була дуже жвава дискусія, і ми зачепили не тільки практичні питання функціонування, але й в тому числі вдосконалення законодавства для того, щоб модель екоіндустріального парку ефективно запрацювала в Україні. Ми будемо допомагати просувати і говорити про ті проблеми, які виникають в рамках заснування екоіндустріального парку і функціонування на рівень законодавства, на центральний рівень нашої країни, до уряду, Мінекономіки та парламенту.